Хлопця звати Богданом, він був у тому самому будинку, коли в нього влучила рашистська ракета. Богдан дивом врятувався, слава тобі, Господи. Але найбільше його хвилювало після вибуху, де його собака на ім'я Міра. Півгодини він шукав собаку свого у будинку разом з рятувальниками, на щастя, знайшли. А сьогодні Богдан приїхав до нас. Давайте, не відкладаючи, запросимо нашого гостя до студії. Богдана, вітаю. Здравствуйте. Вітаю, Богдан. Здравствуйте. Ну, перш за все, як почуваєтеся, тому що на світлинах ми бачили, що у вас було травмування. Ну і шокований теж. Да, травмировало меня несколько раз осколками, обломками, собственно говоря, даже привалило немножко потолком. Чем вы занимались в той момент, когда ракета влучила в будинок? На самом деле спал. Рано утром это было, около 6. Да, 5 чимось так. Марно якось недоречно, недолуго запитувати, якою була ваша реакція після того, як це сталося? На самом деле реакция была как бы не паническая, потому что до этого уже раз ударили по нашему ЖК-кварталу, собственно говоря, поэтому я понимал, что просто надо трезво оценивать ситуацию и выбегать оттуда, спасая своих собак, собственно говоря. То ви вистрибнули з квартири, і саме тому Міра зникла кудись, десь загубилася? Ні, на самом деле я був в квартирі, коли два удара попало в нас. Дві ракети, я був в це время в квартирі. Угу. Перша ракета ударила где-то чуть-чуть дальше от дома. Я точно, ну, не вспомню куда. А вторая ударила прям вот напротив улицы метров 20, и осколки ракеты влетели в мою квартиру. Вот. Та, яка влучила на територію дитячого садочку? Это первая, скорее всего. Угу. Вот. А вторая вот ударила буквально 20 метров от квартиры. Угу. Вот я как раз в этот момент был дома, меня как тряпку в стену откинуло и полетели. Богдана, от ми бачили на фото і відео, що зруйновані верхні поверхи, то це уламками все зруйнувало, чи там ще одна ракета залетіла? Ні, смотрите, вот после второй ракеты, когда я уже смог выйти, собственно говоря, в подъезд, прогремел третий удар. И третий удар был самый сильный. Если от второго ракетные осколки просто мою квартиру разгромили просто в хлам, то от третьей просто верхние этажи снесло, и в этот момент на меня упало просто сверху потолок. Там мне ногу очень сильно поранило, собственно говоря, кусок уха оторвало. Ну и да, по голове ударило. Зашивали так ухо видно. Да, и в этот момент у меня одна из собак убежала, собственно говоря. Ну, від такого шоку. Як ви її знайшли? Да, слушайте, выбежал в одних трусах, кровавый, и начал ее искать, бегая по всему абсолютно кварталу нашему, забегая, спрашивая всех людей. Потому что, когда выбежал, очень много было дыма, было очень много пыли. Это у тебя беленькая зникла, так? Нет, черненькая, большая. Черненькая. А маленькую я из рук не выпускал. Ага. Вот. А она как раз в это время бегала со спасателями меня и искала. На цьому відео, вона, точно. Вона так в будинку і була, так? Да, она как и была, но в силу того, что там все было в дыму и в пыли, я не видел ее абсолютно. Вас шукала, то вона не сховалася, десь я дійсно злякавшись, просто потім бігала і шукала вас. Да, просто вас. Искала меня и спасателя вместе с ней. Богдане, от дуже важливе питання. От ми вже знаємо, що в цей будинок прилітала ракета. Тоді перший раз, коли це сталося, загинула наша колега-журналістка. Так, да, я знаю. Не було бажання виїхати після цього? Чому ви не полишили небезпечний район? На самом деле я, ну, выехал на несколько дней, пока закончили все работы. Вот, на самом деле для меня это было более безопасно, для моих животных. А потом как-то прошло время, было спокойно. Да и люди меня убедили в том, что два раза в одно место не бьет. Но в случае нашего ЖК два раза в одно место не бьет, если рядом Артем не стоит. Угу. Так бьет. Так. Вот. Поэтому были подозрения, но, как видите, два месяца без происшествий, поэтому как-то подуспокоилось. Да, а чи багато, вибач, Люш, а чи багато людей выехало из житлового комплекса после первого випадку? На самом деле, конкретно из того дома, который, ну, фронтальный, который, вот, куда нам и прилетело, то есть там, получается, мы защитили другой дом, который за нами. Вот. А из него люди уехали, но не так много, как могло бы, ну, быть. То есть было процентов 50 дома заселено.
То есть были люди в доме, и соседи у меня были, и вверху. Все встигли врятуватися, вибігти? Да, когда я выходил, когда, собственно говоря, ну, это вся пыль была, я начал помогать своим соседям, потому что у некоторых просто позаклинивали двери, и мы выламывали двери руками, потому что, ну, там семья, дети, и мы их просто вытаскивали. А своє щось вам вдалося врятувати? Не знаю, документи, речі? Документи, да, документи — это и все, что, собственно говоря, я спас. То все ж таки, от історія, зокрема, Богдана, вона доводить, що не час поки що розбирати тривожні валізки, тому що я ось чую такі думки, спілкуючись з людьми і зустрічаючись на вулицях. Ну, все можна розбирати, дехто там з вікон ось миє вікна, скотч так прибирає. Ага. Не на часі, ріднесеньки, поки що. Хай валізка тривожна обов'язково стоїть. Не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будь ласка, давайте будемо обережні. Давайте будь-якої миті будемо готові до ось таких ось жахливих несподіванок з боку орків. Хлопці, можна, я ще... Да, я не можу не поставити це питання. Вчора, буквально після того, як поцілили ваш будинок, житловий комплекс, в російських ЗМІ представники російської влади казали про те, що це фейк, про те, що вони високоточними ракетами влучали виключно в об'єкти військової інфраструктури. От ви, як людина, яка це пережили, як ви взагалі до цього ставитесь? Ну, називають, що це фейк. Ну, ну, тобто це актори, там, постановка. Ну, знаєш, Володі, я ще одну версію чула, що це самі себе. Тобто дві ракети себе в Артема потрапили, а ті дві – це... Що ви сказали, що ви сказали цим людям? Ну, Володю, ну, хіба можна коментувати дії і висновки хворих на голову людей? Ну, послухайте, вони будуть говорити, тому що їм нема чого іншого говорити. Ну, давайте Богдану... Ну, послухайте, ну, це ж митня якась, ну, що цю бидлоту коментувати? Ця бидлота варта тільки знищення. Ну чого ми будемо? Ось вони кажуть, а що вони ще можуть казати? Що ці можуть ще казати? Ну, я не розумію. Нас просто приймає фірми, не всі слова можемо використовувати. Ми витрачаємо час на якусь поїванчурьомуху, пробачте. Їх знищувати треба. Їх треба знищувати. Для них тільки один шлях існує. Знищення. В домовину. В домовину. Сьогодні я побачив, мені в очі кинулося ось в стрітці там Матвієнка, ось та піхва путінська. Вона з людьми своїми плаче, що у росіян закривають рахунки на Заході. І вона каже, що це порушення їхніх прав. Ні, вона сказала, а ми кажемо, це ми кажемо. Що це не порушення ваших прав, кляті орки. Тому що у вас рівно стільки прав, скільки ви залишаєте для інших. Скільки ви залишили, гидота ви, клята, для українців зокрема. Ось у вас рівно стільки прав. То нуль. Нуль прав у вас. Вам треба стулити пельки ваші. Стулити пельки. І не тільки заморозити ваші рахунки. Ваші ось ці пики треба заморозити. Аби ви назавжди замовкли. Богдан, як ви реагуєте на ось такі фейки? Вже сил не вистачає. Смотрите, собственно говоря, когда это все произошло конкретно, ну вот, как сильного удивления у меня не было. Ну, я просто как бы начинал принимать как бы за факт, что без дома я остался. Это война, и как бы я понимаю, что дети умирают, и русские ракеты убивают и наших детей, матерей, отцов, молодых людей, людей, ну, любого возраста, собственно говоря. Поэтому на тот момент я был рад, что я выжил. Это, ну, это единственное, за что я был рад. Но вот когда уже, собственно говоря, это немножко разошлось, я уехал, меня зашили, я посмотрел конкретно, вот что пишут русские вот эти, не могу сказать, в прямом эфире. Вот, собственно говоря, вот в тот момент я первый раз почувствовал, ну вот именно в этот день почувствовал очень сильную злобу. Ну, представляете, меня чуть не убили ракеты. Я видел, как летят осколки ракет, которые разбивают мне дом. Я не знаю, чудом выжил. И вот эти свиньи начинают писать о том, что, ну, какая-то часть свиней пишет, что это фейк, какая-то часть свиней пишет «С добрым утром, украинские» и прочее. Поэтому на это я реагирую так же, как и вы. Я с вами полностью согласен.
А терориста оправдувати, я не знаю. А по-іншому і не можна, Богдане. Russia is a terrorist state. Уявіть, наскільки це трагічно лунає. 21 століття, європейська країна. Богдан каже, це цитата. Я подякував тому, що я вижив. Послухайте, зараз я ось чекаю, знаєте, на відповідь світових лідерів. Скільки вони ще будуть цяцькати з цим пуйлом. Ось скільки вони ще будуть цяцькати, і скільки українців має загинути, до якого рівню має бути знищений український код, українське все, аби вони схаменулися. Рідні наші, підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ставте вподобайки нашим відео. Коментуйте. Це дуже важливо для нас і для вас.